Але йде за інше. Я поцікавився сьогодні, я представник «Укртатнафти», поцікавився сьогодні, як сьогодні беруть бітум, який виробляє «Укртатнафти» в Полтавську область. Валерій Анатолійович, сьогодні жодна структура не бере в місті Кремінчуці. Беруть поляки, бере Європа. Але я хочу вам сказати, що коли поцікавився все-таки на Полтавщину, у нас 4300, а беруть по 7,5, по 8 тисяч. Корупційна складова, шановні керівники, зашкалює. Тож я все-таки, можливо, це не лобіювання інтересів «Укртатнафти», але я хотів би звернути керівників на цю проблему. Дякую.